Ракетні обстріли, вони можуть бути в будь-який день. Ми маємо бути свідомими того, що для цього необхідно готуватись. У нас готується система протиповітряної оборони. Ми вживаємо заходів щодо її маневру та висування на ті чи інші напрямки під загальним керівництвом повітряних сил та командування протиповітряної оборони мого угруповання. Ну і відповідно, що ми можемо прогнозувати? Ворог не полишив свої коварні замисли, але головне, ми готові до нівелювання його дій та зменшення його, скажімо так, влучань. Будемо робити все для того, щоб він не завадив нам відсвяткувати Великодні свята.